4 життя забрала ракетна атака по Дніпру. Окупанти випустили по місту 2 ракети типу Х-22. Це важкі, але не точні радянські ракети, повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат. Одна із них поцілила по приватному сектору, друга – по місцевому ринку. Репортажі з місця події Вікторії Ковальової. У ніч на четвер жителів Дніпра розбудив сигнал повітряної тривоги. І майже одразу після нього серія вибухів. Росіяни завдали по місту ракетного удару. Один із боєприпасів поцілив по приватному сектору. Леонід та його родина вціліли дивом. Там, де спав внук, якраз тільки вони вискочили, упали на нього пол потолка. Сину розбило лице, там голову, невестки голову розбив, теж лице осколками, стеклами. От все, що пережили. Гараж. Стінку, вона спасла, мабуть. Стінку вивалила. У цьому будинку жила сім'я з 4 осіб. 2 дорослих і дитину знайшли під завалами без ознак життя майже одразу. Про загибель ще одного хлопчика стало відомо по обіді. Одна з ракет влучила в приватний сектор міста Дніпра. На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно 10 метрів та глибиною більше 7 метрів. На місці пошкоджено 61 приватний житловий будинок та 4 житлових будинки повністю зруйновані. Крім того, обстріл пошкодив понад півсотні машин, але й на тому рашисти не зупинилися. Услід за першою ракетою прилетіла друга. Цього разу в місцевий базар. 3 людей, які перебували там, поранені. Коли ранком люди прийшли на роботу, жахнулися. Працювати їм більше немає де. Людмила на цьому базарі торгувала понад 20 років. Каже, через обстріл без майна залишилося з десяток підприємців. Десь 15 сім увиділа. Серце кров'ю обливається, воронка. Большая, рознесло у людей. Ролети. Окна повибивала взривною волною. Повиворачувала і столи. Пострадали практично всі. Ну, непередаваємо, ребята. Сусідка Людмили по торгівельному майданчику Анжела, попри відчай, радіє, що обстріл відбувся вночі, а не вдень, коли тут велелюдно. Сама ж підприємиця втратила увесь товар разом із кіоском, в якому він зберігався. Як жити далі, не знає. Щоб вони падали, горіли в аду. Що я їм можу сказати? Мать з кардіостимулятором, я без роботи. Це був єдиний достаток у моїй житті. Поки дніпряни оговтувалися від пережитого, рашисти з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду. Боєприпаси поцілили по промисловому підприємству 8 ранку, коли люди саме поспішали на роботу. Унаслідок обстрілу близько 2 десятків людей були поранені. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.